Всім доброго дня. Десь тиждень тому викладав себе на каналі відео про ось цю яблуню, якій вже 85 років мінімум. А сьогодні хочу показати вам грушу, яка теж доволі стара. Оскільки я себе пам'ятаю, стільки ось ця груша тут росте. От з батьком сьогодні говорив, і він сказав, що він теж був маленький, і вже груша ця була і плодоносила. Тобто ми так вирахували приблизно, що цій груші як мінімум десь років 85. Це мінімум, можливо, їй і більше. Ось так вона виглядає здалеку. Це доволі велике дерево. Не така висока, як яблуня, яка росте на присадибній ділянці моїх батьків, але, не дивлячись на це, ось така деревина. Зараз я підійду ближче до неї і зніму вам, що там і як. Ну, ось так груша виглядає здалека, вже вечоріє. Сонце практично сховалось за обрій. Я ще встигну познімати цю грушу. Почну з того, як вона виглядає. Ось погляньте, є центральний стовбур, провідник, і вона пішла вверх. Знову ж таки, повторюсь, вона не така висока, як яблуня, 85-річна, але менша. За розміром, за діаметром стовбура і за висотою, але доволі потужне дерево. Дуже подобається, що гілки відходять практично на 90 градусів від центрального провідника. Думаю, через це вона така живуча. Якби вона була під гострим кутом, вона б вже давно зламалася. От як ось тут щось було, не зрозуміло, відламалося. Ось так виглядає стовбур зблизька. От така груша. Шикарна груша. Ось так виглядає стовбур звідси. Клас. Так. Тепер, що хочу сказати про цю грушу. Стара, але кожен рік на ній є плоди. Інколи трішки більше, інколи трішки менше. Її ніхто не обрізає, за неї ніхто не доглядає, нічим не обробляє, не проїскує. Сама росте собі по собі груша. Ось там я бачу, гілка, напевно, була суха, відламалась. Не дивлячись на це, все в плодах. Ось погляньте, плоди, північна сторона, все в плодах. Так, тепер південна сторона, знову все в плодах, ну тут трішечки менше, але є. Погляньте, плоди, плодів багато. Починають достигати у вересні місяці, десь в перших тижнях вересня, і до жовтня вона ще буде рости, ну, можливо, в перших числах жовтня. Це не було на дереві, купа груш. А тепер погляньте, що відбувається тут. Тут просто і пчоли, і оси. Зараз вже вечір, але в день тут все гуде. Відносно плодів. Плоди. Не скажу, що це груша для бізнесу. Це груша для того, щоб росла у вас на присадибній ділянці, і ви її куштували в свіжому вигляді. Тому що вона довго лежати не буде. Якщо її зірвати в стадії знімальної стиглості, ось таку зеленкувату, я думаю, вона тижнів два пролежить, достигне, буде смачна. Ось погляньте. Є таких два варіанти. Груша зеленкувата, вона щільна. Зараз її витру і вкушу. Ось так виглядає. А це жовта, м'яка. Це тверда.
Ось така груша солодкувата, має таку тонізуючий смак. Легенький такий натяк на кислинку, але не кисла. Ну така тонізуюча груша. Але якщо ви хочете інший смак, треба брати ось таку жовту м'яку грушу. Зараз теж вийду і кушу. М'яка, кремова, така м'яка консистенція, м'якоть, без якихось крупинок, солодка. Не скажу, що соковита, а в міру соковита. Дуже смачна. Взагалі невідомо, який це сорт. Це якась народна селекція або старий-старий якийсь сорт, який вже ніхто не пам'ятає, напевно. Можливо. Що з такою грушкою робити? По-перше, в свіжому вигляді споживати це саме воно. Далі робити фреш з якихось смачних яблук, додавати ось такі грушки. І потім ще додавати всі п'юре цієї грушки, буде просто бомба. От я це якби вже відчуваю, який буде смачний сік. Смачна груша. Бомба. Переспіла груша, вона стає як гниличка, знаєте, всередині. Але оця класна. Тут груш під деревом, просто море. Ну і на дереві само собою. Лі. Думав я, як її нащепити. Підійшов от до гілочок подивитися. Приріст річний. Зараз вам покажу. 6 см. Не більше. Тобто зрізати на кольоровку бруньку тут не дуже просто, але в принципі, напевно, і реально. На наступний рік треба пробувати. Тому що ця груша там, її вже час. Отже, так спливає, скажімо так. Тому треба подбати про збереження цієї грушки. Одним словом, груша супер, мені подобається. Ось така пам'ятка. Якщо говорити людськими мірками, то її посадити міг мій прапрадід. Хоча це посадив, взагалі, це не моя родина, це інші, якби, інша сім'я, але я, в принципі, так знаю, хто міг теоретично посадити. Я ще запитаю власника пізніше, скільки приблизно років цій груші, і напишу в описі, читайте невеличку якби історію. Ось така груша, ось така розповідь, ось така жива історія. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.